72 гривні за ялинку, і це тільки стартова ціна. Лісівники Черкащини почали продаж новорічних красунь. Ціни за рік, кажуть фахівці, виросли лише на 10%. В асортименті є як зрізані дерева, так і у горщиках. А от мисливців на сосни фахівці попереджають. Штрафи за незаконну вирубку хвойних насаджень у рази більші, ніж їхня вартість на ялинкових базарах. Які покарання чекають на порушників та як перевірити дерево на легальність, розкажуть наші кореспонденти. Розмір 1,70 м буде коштувати 120 гривень. Прекрасно. Пишно, прекрасно. Гарно і зелено. Ігор Мигаль обирає одразу 7 ялинок. Вони тішитимуть око черкасців у церквах міста. Зізнається, купує лише у лісгоспі. Вже 6-й рік поспіль. Підкажуть, розкажуть, покажуть, яка краща. Виключно у лісгоспі купує сосни і Євген. До новорічної красуні має ряд вимог. Повинно бути гарно і красиво. Додому? Додому. Струнка. Де ж її брати? Тільки у лісництві. Тут дадуть документи, що можна провести їх, бо ж поліція встановить, і тоді штраф буде. На що нам? І перевірити легальність кожної ялинки може кожен і прямо на місці. Достатньо ввести цифри зі штрих-коду у спеціальний додаток. Вітаємо, ваша ялинка легальна. Ціни ж на новорічні дерева у лісництвах цілком доступні. Від минулорічних різняться лише на 10%. Ялинки до метра коштують 72 гривні. Метр 10, півтора метра – 120 гривень, до 2 метрів – 160, 190 і далі. А от ялинки у контейнерах цього року обійдуться від 210 гривень. Ціна залежить від висоти. Нині такі ялинкові базари працюють вже у 10 лісгоспах області. А от мисливців на ялинки лісівники попереджають – зрубати дерево тихцем не вдасться. В лісах проводять постійні рейди. Патрулювання відбувається за допомогою нашого транспорту. Потім створені пости, де працівники лісництва охороняють його, наші молодняки. Також у нас на підприємстві є 4 квадрокоптера, які ми теж застосовуємо. Якщо ж ялинкового браконьєра таки упіймають, йому загрожує одразу 2 штрафи – від 500 до 2500 гривень за кожне зрубане дерево. Плюс ще один – адміністративний. Його сума стартує також від 1500 гривень. Євгенія Підлісевич, Сергій Косенко, Вікка новини.